Ця амбулаторія в Саксаганському районі обслуговує більше 20 тисяч криворіжців, з яких близько 2 тисяч – це діти. Свої фахові послуги тут надають 10 сімейних лікарів, терапевт, 2 педіатра, 2 лікаря-інтерна, старша медична сестра та 24 медичні сестри. Для комфортної роботи медперсоналу та пацієнтів в амбулаторії щороку проводять поточний ремонт. В період з 2018 по 2021 роки повністю замінили вікна в кабінетах прийому лікарів, щеплень та процедурних. Встановили кондиціонери та виконали ремонт системи опалення. Загальний кошторис нинішнього оновлення складає 800 тисяч гривень. Робимо ремонт, оновлюємо наше приміщення. І от на початку цього року ми вирішили зробити гарний перший поверх, хол. Тобто це те місце, куди в першу чергу звертаються наші пацієнти. Хочемо, щоб наша допомога була більш доступна, більш зрозуміла для пацієнтів. І зараз у нас замість реєстратури таке модне нове слово – це ресепшн. Тобто там працює адміністратор і медична сестра, і пацієнти, коли звертаються, це перші люди, кого вони бачать. Структурно ця амбулаторія входить до складу одного з найбільших у місті центрів первинної медико-санітарної допомоги. Загалом ЦПМСД обслуговує 144 тисячі мешканців Саксаганського та Довгинцівського районів, з яких 27 тисяч – це діти. Навіть в умовах воєнного стану в межах Кривого Рогу продовжують працювати всі 50 амбулаторій. Створили стратегічний запас медикаментів, що особливо важливо в нинішній час. Місто надає працівникам системи охорони здоров'я всю необхідну підтримку. З перших днів війни ми перевели наші медичні заклади на військові рейки. Створили госпітальну базу і зараз там вже лікуються поранені. Але ми не забуваємо і проводимо всю роботу для мешканців нашого міста. І працює наша первичка. З урахуванням того, що до Кривого Рогу прибувають мешканці інших регіонів країни, де наразі тривають бойові дії, навантаження на міську систему охорони здоров'я буде збільшуватись і надалі. Втім, у місті готові до будь-якого розвитку подій задля надання населенню фахових медичних послуг. Ганна Соболєва, Олександр Фафілатів, Борис Торохтій, Перший міський.